Власник Василь Капацина говорить, через арешт завод «Океан» може остаточно припинити свою діяльність, а 700 людей залишиться без роботи. Шість європейських контрактів. В грудні ми підняли українські і голландські прапори, зіграли гімни, заклали перших дві баржі. Маленькі по 440 тонн, але це початок. Сьогодні ми вийшли на співпрацю з державним концерном в Італії. На жаль, репутації славного імені «Океан» завдано удару, що поставило під сумнів існування в перспективі. Ніхто не буде мати справу з підприємством з кримінальною історією. Депутат Миколаївської міської ради В'ячеслав Апанасенко запропонував влаштувати безстрокову акцію протесту в Києві. Ініціювати, якщо потрібно буде, дострокову акцію під адміністрацією президента, під адміністрацією нашого прем'єр-міністра, генерального прокурора, залучити всіх депутатів обласної, міської та народних депутатів України від Миколаєва, які підтримують наших жителів, які працюють на заводі. 43 депутати, 46 проголосували за прийняття звернення до президента України. Ніна Булах, Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.